Слава нації, шановне панство! Ми вам дякуємо за підтримку нашого проєкту «Ген українців». Якщо би не ви, нам би не вдалося так активно працювати, як ми це робимо вже рік третій, здається. Цілком логічно, що сьогодні хочемо поговорити про першого міністра освіти незалежної української держави. І зіставити чин цього першого міністра Української Народної Республіки, пана Стишенка, із міністрами освіти, яких ми мали впродовж відновленої української державності з 91-го року. Кажуть, що все пізнається в порівнянні. Чи допоможе ця студія вам це порівняння здійснити правильно, не знаю, але те, що у ювілейний рік пана Івана Стишенка нам конче треба поговорити про його чин, то маємо за завдання номер один. Отже, що кажуть полтавські метрики? Полтавські метрики, які втрачено в часи лихоліття нашого історичного, з огляду на це, що їх втрачено, ми не маємо точної дати народження нашого першого міністра Української Народної Республіки. За одними даними, це 24 червня 1873 року, отже, це рік ювілейний 2023, який вже минає і відходить, або 31 серпня 1874 року. Ось такий великий люфт між двома ймовірними датами. Цікаво, що на останній даті зауважує дочка Івана Стишенка, внучка видатного нашого Михайла Сторицького, автора цілої низки п'єс, батька українського театру і автора історичних романів. Ось таку родину ми з вами зачіпаємо сьогодні і заходимо в її глибинне існування. Його батько був відставним унтер-офіцером, взято його до війська було на 25 років, і неважко здогадатися, що цей батько Івана Стишенка був абсолютно сколонізованою ментальністю. Але мав цей батькою одну дуже позитивну рису. Позитивна риса полягала в тому, що він вважав, що всім своїм 9 діточкам, а їх у нього було щедро, як бачимо, він дасть обов'язкову освіту. І саме він спершу вчив їх читати і рахувати, хоч сам ніколи не вчився в жодній школі. І сказав оцю сакраментальну фразу, що зі шкури вилізу, але вивчу усіх своїх дітей. Справді, серед усіх його 9 дітей найталановитішим виявився Івасик. Чи думав тоді батько, який намагався прищепити своєму синові і московський язик, і московську ментальність, і московське трактування військової сили, чи думав тоді батько, що він вирощує першого міністра освіти, і не просто першого міністра освіти, а міністра-українізатора, який закладав фундамент, увага, української національної школи, що досі наші міністри не роблять, і жоден з них не мав це за свій фундамент. І якщо не вважати дуже короткий період, коли Міністерство освіти очолював Іван Вакарчук і запровадив систему ЗНО, умовою якого обов'язково була українська література як базовий предмет, що формує національну свідомість. Але повернімося до батька Івана Стишенка, який намагався свого сина зорієнтувати абсолютно обще московське русло. Віддав він вчитися талановиту дитину до класичної гімназії полтавської, і цілком логічно, що середовище впливало на нього так, що Іван почав віршувати якою мовою? Московською. Попри те, з однолітками він спілкувався українською мовою. Можемо констатувати, що на ту пору середовище було українськомовним, що надзвичайно важливо. Натомість батько вважав, що не можна використовувати цієї мужицької мови у системі навчання, а хіба що десь там під хатньою стріхою. Дуже цікава була річ, що батько, коли немало доробився, то у його помешканні квартирували студенти, які вчилися в харківських навчальних закладах і полтавських. І він вважав, що ці студенти обов'язково вплинуть на його сина, аби віднадити сина від української мови і української культури, і аби син дуже активно віршував далі московським язиком. Але доля з батьком зіграла злий жарт, а насправді сформувала для нас дуже свідому людину. Серед тих студентів виявився знаменитий Іван Липа.
той Іван Липа, про якого ми з вами, звісно, що студію зробили. Той Іван Липа, який народив геніального сина Юрія Липи, автора нашої грандіозної праці «Призначення України», яку точно наша влада прочитати не здатна. Бо для них призначення України – це розчинитися у якомусь космополітичному місиві, як це ми особливо відчуваємо під час другого року війни. І саме тоді Іван Липа сказав хлопчикові, що пощо ти віршуєш московським язиком. Доречно писати українською мовою. Так стався остаточний поворот у мисленні малого Івана. Крім того, він здійснив дуже цікаву подорож, але перед тим, як я розповім кілька слів про його подорож, яка остаточно вплинула на його свідомість, Іван почав віршувати прямою мовою своєї землі, мовою свого роду. І на екрані ви, власне, це його перший віршик, дуже романтичний, можете відчитати. «Люблю тебе, ненько моя Україно, люблю я роздолля і волю твою. Як люблячу матір кохає дитина, так щиро і палко тебе я люблю». Ось таке зізнання в любові до того, що є абсолютно природним і логічним, що є найвищою чеснотою в житті кожної людини, яка живе на своїй землі. Не любиш – не будеш мати плоду. Після 6 класу гімназії він вирішив у подорож своєю сакраментальною Полтавщиною, аби послухати розповіді старших людей, тобто тих людей, які зберігали чар української історії, які доносили оцю правдиву українську історію в усний спосіб, на відміну від того, що він міг чути у гімназії від змосковщеного викладацького складу. Тому він цілком логічно казав, що йшов я у мандрівку обще росом, а повернувся свідомим українцем. Не просто свідомим українцем, але й таким, що вивчав чужі мови і дуже добре розумів, що Україна ітиме своїм шляхом не тоді, коли буде опановувати чужі мови, а тоді, коли буде вкорінюватися у власній мові. Але це аж ніяк не заперечує потребу знати чужих мов. Тому взявся він відразу до перекладів. До перекладів поважних, а саме «Метаморфоз Овідія». Попри те, вивчаючи мову німецьку, еспанську, французьку, італійську та слов'янські мови. Які саме слов'янські мови студіював Стешенко, я не відкрила для себе. Можливо, ви знаєте більше, то напишіть у своїх коментарях. Цікаво, що в цій полтавській гімназії, яка дала, як бачите, Іванові дуже добру освіту, знання мов, вчився ще один майбутній міністр освіти, тільки міністр освіти московської держави, а саме Луначарський. Ось так коридорами Полтавської гімназії бігали два майбутні міністри. Дуже би хотілося, щоб коридорами сучасної української школи бігали майбутні міністри, які би розуміли, що освіта без національної основи вбиває власну державу. 92-го року він вступив на історико-філологічний факультет Київського університету і доєднався до дуже популярної тоді групи, до якої входила також Леся Українка, Плеяда. І залучив його до цієї Плеяди один чоловік, я не думаю, що він широко відомий у нашій історії, але назвемо прізвище цієї людини, тому що це вплинуло на подальшу історію нас всіх з вами. А саме Олександр Тулуб. Чому Олександр Тулуб вирішив залучити Івана Стешенка до Плеяди? Тому що він спостерігав, як під час переру у процесі навчання цей молодий, красивий, кремезний чоловік чи парубок говорив до всіх винятково якою мовою? Ну, звісно, що не московською, як оце дехто і сьогодні москворотить. А говорив, звісно, що українською мовою, незважаючи на те, що до нього говорили московською чи відповідали йому. Ця його впевненість була настільки потужна і крем'яна, що пан Тулуб відразу запропонував йому війти в цю громаду, про яку я вище вам сказала. Так, Стешенко познайомився з основними родинами, на яких трималася тоді українська держава, Україна. Кажуть, що в Києві було не більше, ніж 7 родин, які на межі 19-20 століття спілкувалися між собою лише українською мовою. Не більше тих родин, до речі, було в Галичині, яка говорила в основному польською мовою. А тепер проаналізуйте і будьте певні, наскільки ми сильні, що ми перейшли через цю асиміляцію і московську, і польську, і зостали
сталися українською нацією, сьогодні продовжуємо боротьбу передусім за свою національну ідентичність. Отже, Стешенко входить в родину Косачів, входить в родину Лисенків, входить у родину Старицьких, а в родину Старицьких входить найщільніше, тому що знайомиться там зі своєю майбутньою дружиною, внучкою Михайла Старицького Оксаною, і зведе їх разом, звісно, що тюрма. Для всіх українських патріотів у всі часи вічно світить тюрма. І навіть сьогодні тих українських патріотів, які мають позицію дуже рішучу, їх також звинувачують в тому самому, що завжди, в українському націоналізмі. Тільки тепер це називається розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Отже, 93-го року виходить перша збірка перекладів Стешенка «Метаморфози» у Відії під дуже знаковим прізвищем Іван Сердешний. Що це таке збідоване псевдо, не знаю, але таке воно є. Але саме тоді стається і одна дуже важлива політична подія. Стешенко створює практично першу соціал-демократичну групу. Чи думав він тоді, що з цієї його створеної соціал-демократичної групи виросте потім партія більшовиків, а з більшовицької партії виросте комуністична партія. Але Стешенко реально, за своїм світоглядом, був соціал-демократом, тобто він потрапив в цю пастку того часу, в яку потрапляла абсолютна більшість, на відміну, скажімо, від такого смолоскипа української історії, якого суспільство не сприйняло. Це також дуже для нас характерно. Миколи Міхновського, бо починали вони цей шлях разом. До цієї групи належала Леся Українка, до цієї групи належала Ковалевський, Кривенюк і так далі. І від своїх соціал-демократичних поглядів, які він, звісно, черпав і від Михайла Драгоманова, Стешенко, в принципі, не відходив упродовж усього життя, захоплюючись, звісно, марксизмом, але є один надзвичайно цікавий нюанс. Коли соціал-демократія українського, так би мовити, спрямування була заборонена, її треба було злитися із московською чи загальносвітовою соціал-демократією, то Стешенко не зійшов на цей шлях космополітизму, а в межах ось цієї поширюваної соціал-демократії голосив про наші українські національні цінності, розуміючи, що українську державу без національної освіти збудувати неможливо. І дуже знаково, що ще навчаючись в університеті, він написав на конкурс працю про Миколу Гоголя. Постать вкрай неоднозначно у нашій культурі. Ви можете подивитися мою програму «Велич особистості» про Гоголя. Але дуже слушно висловився про нього Стешенко. Це і для сьогоднішніх з'яничарених українців дуже важливий посил. Що саме він сказав? Що Гоголь був би ще кращим письменником, коли б писав своєю рідною мовою. Зрештою, Гоголь збожеволів через те, що він не писав своєю мовою, тому що він відступився від того, що подарувала йому природа, а за 30 струбняків служив Московській імперії. Закінчив університет, працював потім у жіночій Фундуклеївській гімназії, потім, звісно, був ув'язнений на півроку у Лук'янівській тюрмі, де він із Оксаною Стешенко, власне, найактивніше спілкувався, а потім вони дали слово один одному, що одружаться. Ув'язнений він був через написання соціал-демократичної статті, яка мала надійти в один із часописів Львова, бо на Великій Україні література такого плану була заборонена. І місцем заслання після його ув'язнення, на превелике щастя, тоді була можливість обирати місце заслання, стала свята українська, дуже древня Чернігівська земля. І місцем засланням практично стала дача Марії Зеньковецької і Миколи Садовського. І саме там він створив свою першу наукову працю, яка називається «Поезія Котляревського». Тобто абсолютно відданий полтавець написав про видатного полтавця. Тоді ж народилася його донечка Ірина, завдяки якій ми маємо збережений архів Михайла Старицького, завдяки якій ми маємо збережені деякі особисті речі Лесі Українки. І саме на ту пору виходять поетичні збірки Івана Стешенка, звісно, що писані українською мовою, хоч як цього не хотів його батько. Збірки називаються «Хуторні сонети» і «Степові мотиви». Одночасно він береться за укладання словника, паралельно із тим словником, над яким працює Борис Грінченко. Про це ми з вами говорили в окремій студії. Краще знає про
долю цього словника професор Микола Степаненко, за що я йому дуже дякую. Цей словник вийшов 909 року і переведений був 1914 року. Мені здається, що він замало заведений у наш лінгвістичний чи лінгвальний простір. Що каже про мову Іван Стешенко, який працює над нею професійно? Він каже, що рідна мова є душею, а чужа тільки знаком, що має умовне значення. Тепер, коли всі ми кинулися вивчати англійську, і нам розповідають про те, що це доступ до широких світових можливостей, дуже важливо, вивчаючи англійську, не втратити української душі. І про це вам каже поліглот Іван Стешенко, що рідна мова є душею, а чужа тільки знаком, що має умовне значення. Після цього заслання, яке він відбував на Чернігівщині, повертається до Києва 909 року і абсолютно поринає у політичну і наукову роботу. Належить до старої громади, хоч за віком він не відповідав, як старий, так? А згодом належить до товариства українських поступовців, якщо висловлюватися сучасною термінологією, то ось ці нацдеми, люди з дуже поміркованим світоглядом, люди дуже толерантні, а толерантні – це нездатність боротися зі злом. Сьогодні ми бачимо, чим обертається наша з вами толерантність, але такий був тоді загальний напрям розвитку суспільно-політичної думки. Пише дуже важливу розвідку про Олексу Стороженка, творчість якого конче би треба було заводити в шкільні програми. Пише про Пантелеймона Куліша, дуже критикуючи його працю «Історія воз'єднання Руси». Тобто він має дуже правильно, чітко виставлену оптику на взаємини Московії з Україною, хоч є одна його стаття, яка викликала вкрай негативне сприйняття в його ж середовищі. Це дуже характерно для українських інтелектуалів, які мають властивість збочено сходити із правильного шляху. Особливою радістю для нього у цей період стає народження сина Ярослава. Чому? Тому що син практично продовжує шлях батька, стає знаковим бібліографом. Звісно, що його репресовує большевицький режим. Большевицький режим вимагає від сина Івана Стешенка, Ярослава Стешенка, знаходити антисемітські статті проти Симона Петлюри. Ну, українців нас завжди звинувачують в двох речах – в українському буржуазному націоналізмі і антисемітизмі. Тобто з українцями можна робити все, що завгодно. Це не буде названо українофобією. А натомість українців будуть звинувачувати от в тому, на чому я наголосила. Він відмовляється знаходити антисемітські статті проти Петлюри, і його репресовано. Проте Іван Стешенко в одному із видань 905 року «Київські откліки», так називається ця стаття, публікує один свій матеріал, дуже резонансний, який викликав вкрай негативне сприйняття в українському середовищі. І слава Богу, це означає, що українське середовище існувало. Про що йшлося? Йшлося про те, що виступи у українців у Московії проти не тільки царського режиму, а і інших режимів, Стешенко потрактував як шовінізм. Якщо перевести це на сучасні категорії, то це хороші русські, як каже Стешенко. Що, мовляв, не треба українцям виступати проти московитів, які борються проти царизму. Що каже про це Леся Українка? Ви можете відчитати у нас на екрані. Ви читали його статтю в «Київських откліках»? «Перша ласточка українського шовінізму», так безглуздо він назвав свою статтю. До речі, для українців абсолютно невластиве поняття шовінізму. Українці витворили свою особливу ідеологію між двома війнами, Першою світовою і Другою. І називається вона націоналізмом. І якщо би нам вдавалося втілювати цю ідеологію в життя, не було б цієї Третьої світової війни. Так от, що каже Леся Українка? Ви читали його статтю в «Київських откліках» «Перша ласточка українського шовінізму»? І як вона вам подобається? Запитує наша геніальна Леся. Тут вона не подобається нікому, не виключаючи найближчих приятелів автора. Але люди можуть робити помилки. Це реально була світоглядова помилка Івана Стешенка, яку він абсолютно виправив згодом, коли став міністром освіти. У 906 році до Києва, у Києві стається
історична подія, коли з ініціативи Михайла Грушевського, який викладав у нашому Львівському університеті, з ініціативи Михайла Грушевського створено Українське наукове товариство на кшталт того, що було в Галичині і називалося Наукове товариство імені Шевченка. І Іван Стешенко стає секретарем цього товариства і одночасно працює у Київській першій комерційній школі. Редагує часопис цього товариства «Літературно-науковий вісник», дуже знаковий часопис, де друкує свої історичні розвідки. Тобто саме історія завжди допомагає нашим людям формувати правильний шлях у майбутнє. Пише історичні розвідки у билинському стилі, що надзвичайно важливо, що ще раз підтверджує, що Билини – це артефакт української культури, а не московської. Зокрема, «Чудо новгородське» і «Андрій Боголюбський». 907 року пише свою фундаментальну працю, що називається «Історія української драми». Ця праця заклала основи українського театрознавства. Український театр для українців завжди був більше, ніж театром і грою. Це завжди була політична сцена, на яку наші видатні актори, режисери, драматурги виносили найосновніші ідеї українців, а саме ідеї боротьби за свою свободу. Разом з тим, разом з дружиною, він відроджує український вертеп 17 століття і український народний ляльковий театр. Проводить дуже активну лекційну діяльність, є дуже цікавим ритором, якого слухали з величезним захопленням. І абсолютно слушно зауважує цю цитату. Запам'ятайте собі і можете сфотографувати чи записати, тому що вона дає правильну оптику. Форма в мистецтві, це особливо, коли йдеться і про театр, і про кіно. Но форма в мистецтві – це все, бо зміст впливає саме на форму. Часом зміст може бути прекрасний, але митець не знаходить такої форми, яка зачепить нас за серце. Стешенко, як видатний театрознавець, це дуже добре розумів і дякуємо йому за це. Працює він також над історією української літератури. Застановляється над творчістю Тараса Григоровича Шевченка. І знаєте, що його найбільше болить в творчості Тараса Шевченка? Можливо, те, що і вас болить. Чому Шевченко писав свої повісті московською мовою? І він аналізує, що всі ці повісті, написані московською мовою, насправді не мають художньої вартості, тому що форма абсурдна. Форма, яка не відповідала світогляду Тараса Шевченка. І Тарас Григорович лише даремно витрачав свій час і свої внутрішні спроможності на реалізацію своїх мистецьких планів у такій чужій формі. І ось на екран ще одна цікава думка від Стешенка. У національному житті одним з найважливіших явищ є, безперечно, мова. Складаючи частину народного духу, вона стає національною святощю. Зверніть увагу, що це зовсім не відповідає соціал-демократичній ідеології. Тобто Стешенко насправді не потрапив в пастку цієї космополітичної отрути. Представляючи одмичку і одмежовуючи одну націю від другої, вона стає символом національного життя. Якби то сьогодні почули Стешенка і нарешті зрозуміли, що ми маємо війну, власне, через те, що українці не говорять своєю мовою. І саме на цій підставі Путін вважає нас однією нацією. 100 років ми говоримо про це, і сьогодні це не доходить. Отже, остання завершальна тема у нашому гені про Івана Стешенка – це, власне, те, що ми переживаємо сьогодні. А ми сьогодні переживаємо війну. Як продовження цієї війни, що була в часи Стешенка. Тоді ми цю війну програли. Сьогодні ми отримали шанс перемогти у цій війні. Отже, війна привела великий потік біженців з Галичини на Центральну Україну. Що ми маємо сьогодні? Великий потік біженців з Східної України і Південної на Галичину. До чого це змушувало українців Великої України? Це змушувало відкривати школи для галицьких дітей, які мали там навчатися. І організатором такого шкільного процесу став він, Іван Стешенко, який дуже добре розумів, що необхідно тим маленьким дітям, які приїхали з Галичини, дати належну методологічну основу вивчення чого? Своєї мови, своєї культури, своєї історії, тому що це приїхали галицькі діти, яких вигнала з своїх теренів страшна і дика Перша світова війна. Так почалося напрацювання програм, методик,
та підручників з українізації нашої освіти. З початком лютневих подій 17-го року радикалізується, на превелике щастя, тобто докорінно змінюється, якщо ми дивимося в глибину цього терміна, свідомість Сташенка у бік наступальності і послідовної українізації освіти. Панове, ви ж розумієте, що коли ми не наступаємо, а лише обороняємося, ми не перемагаємо. Перемоги не може бути тоді, коли ми провадимо оборонні операції, а в ідеологічній царині передусім. Через те ми з вами програємо, що ми ідеологічно ніколи не наступаємо. Ми захищаємо нашу мову, це означає, що ми вже програли. Так от Сташенко обрав зовсім іншу модель – наступати силою своєї мови. У березні 1917 року створено Центральну Раду, і до шкільної комісії цієї Центральної Ради було залучено, звісно, що Сташенка. І ось як він звернувся тоді до вчителів. Ось споруда Центральної Ради, можете відстежити її цього часу. Здається, ракети нещодавно поблизу неї впали. Що каже Сташенко до вчителів? Вчителі України, на нашу долю випало велике щастя бути першими діячами на ниві рідної освіти. Робити те, про що мріяло багато з нас і за що страждало не одно перед вами покоління. Нині ми маємо це щастя. І віддамо ж всі свої сили, щоб справу рідної освіти повести якомога краще. Бо в тій рідній освіті підвалини національного життя нашої України. Це теперішні міністри освіти здатні прочитати? Ні. Мені здається, що після того, коли наші освітяни, зокрема Лісовий і Бабак, чи як там його прізвище, не можу задати, той, що очолює освітні комітети, якщо вони відмовляються від наукових ступенів, це означає, що вони не творять національної освіти, а знищують рештки того, що в нас сьогодні є. Як згадувала про Сташенка пані, яка стоїть біля основ української національної освіти в дошкільній царині, що надзвичайно важливо, це Софія Русова, а насправді Софія Лінфордс. Про неї ви можете подивитися студію «Величі особистості». Отже, розкішна цитата від Софії Русової, аби ви зрозуміли, якого цікавого психотипу був перший міністр освіти. З Сташенком приємно було працювати. Він був молодий, жвавий. Жвавий націоналіст, вона називала його націоналістом, хоч, як ми з вами з'ясовували, він був засновником соціал-демократичної групи. Не звертав великої уваги на формальний бік праці і переводив з усією рішучістю гасло «Українізація народної освіти». Це те гасло, яке не провадить наша теперішня влада, навпаки, добиває українізацію у вишах, це точно. Всіх шкіл, всіх освітніх організацій він не визнавав жодних традицій щодо зв'язку з російською школою, а у нас досі захищається. Захищають Булгакова і борються за музей Булгакова в Києві. Малоросами з росіянами і навіть з так званими малоросами, які не могли і уявити собі, щоб наша освіта так одразу стала на свої власні ноги. Так вона ще за 100 років не стала на власні ноги. Отак лягли ми на цю проблему і лежимо досі. Ніхто з наступних міністрів освіти не ставив так категорично і рішуче справу українського шкільництва, як Сташенко. І через нерішучість наших міністрів наша школа дуже багато програла. В Києві така українізаційна політика викликала, як ви думаєте, що? Та те, що завжди. Шалений спротив. Як же ж можна радикальними методами проводити українізацію? Їм завжди мало часу вивчити українську мову, українську історію. Папу можна навчити. Але не оце гниляцтво, що оточувало і тоді українців, і тепер. І проти Сташенка за його рішучу боротьбу з росіянами повстали навіть в уряді. Ви не дивуєтеся, шановне панство, правда? Весь час те саме, що 100 літ і що сьогодні. Звісно, що до боротьби зі Сташенком долучилися, знаєте хто? Рада університету. Майже така сама рада, яка оце Фаріон звільнила з університету. Боже, якщо хочеш побачити скопище рабів разом обійняти, то йди в університети. Що зробила та рада університету? Вона вислала до московитів, до тимчасового уряду меморандум, де виступила, знаєте, проти чого? Проти того, що тепер раби виступають. Проти нав'язування населенню чужої і малозрозумілої мови. Реально населення – це ті, якими населили нашу землю. Виявляється, українська мова для них малозрозуміла. А відтак ці університетські професори
пророкували, що заміна московської мови українською, а саме штучно створеною і не досить ще виробленою українською мовою, призведе до затримання просвіти серед народу, до затримання просвіти і до затримання національної свідомості, і до затримання нашої боротьби з ворогом призвела тільки московська мова. І сьогодні московська мова всюди є основним гальмом у розвитку України і в її перемозі. Як бачите, перегук із минулим і теперішнім в постаті Івана Стешенка просто приголомшує. 12 жовтня 1917 року секретаріат освіти звернувся до керівників вищих, початкових та середніх шкіл з вимогою, увага, запровадити предмети «Українська мова» і «Українознавство», «Література», «Географія», «Історія України», що робить наша влада. Наша влада скасовує українську літературу як окремий предмет. Наша влада зліквідовує історію України у вишах, кажучи, що вона не обов'язкова. Наша влада забирає історію України в повному обсязі із ЗНО. І наша прекрасна влада ставить абсолютний хрест на українській літературі, яка колись була основним предметом на ЗНО. Чого? Тому що українська література формує свідомість. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, як ми абсолютно деградуємо в контексті формування національної свідомості. І замість того, що робив свого часу Стешенко, ми знищуємо усі освітні основи існування української держави. На це відразу відреагував хто? Тимчасовий уряд на Московії з вимогою прибути до Петрограда Винниченкові і Стешенкові і пояснити їхні заходи. Це як от тепер, а що скажуть московити, а що скажуть угорці, а що скажуть румуни. І ми тоді ухвалюємо закон про національні меншості, відповідно до якого українці зникають взагалі. Вони навіть не є меншиною. А як на це реагує Стешенко? А Стешенко 4 листопада 1917 року робить заяву про необхідність надавання прав секретаріату без дозволів так званої центральної влади. А центральна влада де у нас завжди була? В Московії. А мозок українців до такої міри і сьогодні колонізований, що він і далі підлягає московському впливу чи якомусь іншому. Тепер знайшли собі інший вплив. Називається Венеційська комісія, яка, до речі, має рекомендаційний характер. Але ці хруні обов'язково абсолютно безглузді рекомендації Венеційської комісії перетворюють через Верховну Раду в убивчі для українців закони. Отже, що ми маємо, який вислід діяльності цього унікального чоловіка в нашому освітньому і суспільно-політичному процесі? За півроку, всього-навсього, за півроку урядування ми отримали 25 українських гімназій, ми отримали Народний університет, ми отримали Академію мистецтв, ми отримали Українську науково-педагогічну академію, що мала готувати кадри вчителів українознавства. Де у нас сьогодні українознавство в школах? Розстріляне і вбите всіма міністрами, зокрема чинним. Скасовано закон Російської імперії про доплату вчителям і чиновникам московського походження за обрусєння краю. А тепер у нас доплата за обанглічення українського краю. Всі, хто предмети читатиме англійською мовою, отримують вже доплати і отримуватимуть далі. Далі встановлено окрему штатну посаду вчителя української мови та літератури в початкових, середніх та вищих школах усіх відомств. Ось такий його набуток. Усього півроку Стешенко був генеральним секретарем, очолював, був міністром освіти. Тоді це називалося генеральним секретарем освіти, і безперечною його заслугою було закладення основ національної освіти. 1918 року у страшну завірюху Стешенкові вдалося політичну завірюху, коли банди Муравйова наступали на Київ, йому вдалося втекти з Києва, де було розстріляно впродовж щонайменше 5 тисяч українців у Маріїнському парку, який досі дихає кров'ю і кров'ю Майдану, зокрема. З приходу до влади Скоропадського Стешенко продовжує співпрацю з ним і отримує посаду комісара освіти, але він у пору Скоропадського хоче зосередитися на своїй науковій діяльності, боже, як я його розумію, і проситься у відставку для того, щоб очолити
катедру українського письменства у Кам'янець-Подільському університеті, який створив геніальний Іван Огієнко. Отримує дозвіл і виїздить з Києва до Полтави, і прибувши до Полтави 30 липня 1918 року, у глибоку ніч, візника тоді не було, і йдучи через один із полтавських парків, вминаючи гімназію на Павленківській вулиці, до речі, цю гімназію, яку він українізовував, раптом на нього суне дві істоти, які кричать руки вгору і вистрілюють Стешенкові у голову. Це було одне із перших політичних українських вбивств, які ніхто так і не розслідував. І, зокрема, абсолютно байдуже на це вбивство зреагував міністр освіти уряду Скоропадського. Найімовірнішу думку про вбивство цього українізатора української освіти залишив Сергій Єфремов у своєму щоденнику, який було опубліковано щойно 1997 року. Уявляєте, через яку товщу часу до нас пробивається правда. Засудила його на смерть большевицька організація Зіньківського повіту. Засуд виконав один з членів цієї організації. Звуть його Башловка. Додаткові джерела вказують на те, що у Зіньківському повіті у селі Велике Будище Стешенко дуже активно провадив курси українізації для вчителів місцевої школи. Звісно, що це не подобалося диким більшовикам і, зокрема, збільшовиченій українській масі. І ось як про це згадують. Мабуть, він їм дуже заважав, читаючи «Українознавство» на вчительських курсах в їхньому повіті. А ще його діяльність як міністра Генерального комісара народної освіти в українських урядах. Із 29-го року Стешенка, попри його захоплення свого часу соціал-демократією та марксизмом, назвали, звісно, як українським буржуазним націоналістом. І заборонили усю його спадщину, закрили її абсолютно від нас. І щойно тепер ми відкриваємо для себе цього великого чоловіка, який служив її величності національній ідеї. Щойно 2008 року, за 90 літ від дня вбивства, на приміщенні старої школи у селі Великих Будищах встановлено пам'ятну дошку з барельєфом цього видатного освітянина із гаслом «Хай згинеш ти, та з силою ж новою другі борці полинуть за тобою». Бажано, щоб ми не линули у смерть. Бажано, щоб ми линули у нашу велику працю формування освіти на національній основі. Слава нації, смерть ворогам!